Одноклубникам усім привіт. Коротше, вирішив записати ще одне відео стосовно підсвітки. По цьому авто я переглядав список побажань клієнта і також було у цьому списку зробити ось тут підсвітку. Він написав тільки про водійську дверку, вона стояла ось така діодна лампочка, вона почала мигати. Я думаю, що ж одну, якщо не світилося, не тут мигала, а на решту в дверях не світилося зовсім, то в тій підсвітці лампочка була відсутня зовсім. Тут мигала, а ось на цих задніх дверях, коротше, стояла лампочка теж, але вона не працює. Я поставив новеньку, результату 0. Коли я став контролькою на червоний провід, у нас живлення приходить. Плюс тут є. А мінус іде сіренький провід, ось цей. Він керується блоком ЦКБС. Ось. І по старій пам'яті, тому що я вже з цим стикався, я вже знаю, куди дивитися. Можливо, було б вчора, коли це все було розібрано, знята сідушка. Я щось не подивився. Трішки, як кажуть, протупив. То було б простіше. Але зараз це все розбирати я не захотів. Я знаю, де його шукати. Тому я зняв оцю накладку ніші. Тут, до речі, є, дивіться, є в деяких комплектаціях є ось цей мікрик. Я вам зараз покажу. Оця кнопочка. Ось. Дуже часто вона глючить і через неї може сідати акумулятор. Тобто світло не гасне. Це для чого робиться? Воно є так само, є на передніх нішах. Все залежить від комплектації. Буває, що є, буває, що немає. Буває, ось, бачите, є оці кнопочки. І буває таке, що сідає акумулятор, то вони здохнуть. Я їх відключаю, ці мікрики, я їх не під'єдную. Для чого це робиться? Якщо ми відкриваємо, наприклад, передню нішу, у нас засвічується оця лампочка. Якщо ми відкриваємо задню, у нас засвічується задня лампочка. Це така своєобразна підсвітка, але я їх стараюсь не під'єднувати, бо вже вони грають не зі мною, вони грають більшість з власниками. Негарний жарт. Вони залипають і просто буває таке, що вони не спрацьовують. І горить світло. Ви начебто закрили машину, світло потухло, а в дверях лишилося. Приходите, акумулятор розряджений. Тепер вертаюсь до цієї машини. В нас не працює ця підсвітка задніх дверей. Але, знову ж таки, це все наслідки затопленого салону, коли була вода. Дивіться, я знаю просто в якому місці воно знаходиться, де ця скрутка, тому я просто трошечки оцю нішу завернув, потім я її розправлю і знову ми бачимо картину. Ось скрутка і от оці всі провода, вони так само, як я вчора показував на плюсу склопідйомники, вони так само згнили. І треба її відновити. Тоді в нас запрацюють оці фонарики задніх дверей. Тому вони в нас не працюють, у нас відсутній мінус. Зараз відновлю і покажу результат. І ось паяв, бачите скільки проводків. Ось, там 3, тут ще одна скрутка. І ось як результат вже світло є. Все тепер замотую, пакую. І ця робота теж зроблена.
І так, проводку я вже замотав. Коротше, народ, це стосується не тільки сценіків, а любого авто. Якщо ви побачили ось таку зелену пилюку, бачите, це по-любому десь вмирає якась скрутка. Ось це ось такі от недоліки. Якщо ви десь побачили, чи під капотом, чи в салоні, бажано його ізоленту цю розмотати і подивитися, де саме воно відригнуло, як кажуть, тому що потім будуть неприємності. Тобто, якщо бачите, що таке є, треба зразу його прибирати. Щоб потім не було запитання, а чому воно так.